Вітаю вас, друзі! Сьогодні проведемо урок по інструментам редагування. Наступний урок. І розглянемо сьогодні Insert Faces. Це вставити грані. Проведемо огляд. Основні функції цього інструменту це буде у нас межа, рівне зміщення, сув відносно, ковзати вздовж ребер, товщина, глибина, обрати зовнішню, індивідуальні та інтерполяція. Про це все зараз розповім. Перше в нас буде введення і варіант використання. Так, із попередніх уроків ми вже знаємо, як правильно екструдувати, тобто додати нові грані. Давайте зайдемо в режим редагування, натиснемо Tab і тепер оберемо декілька граней. У мене включено виділення граней, або можна натиснути трійку, і у нас також буде обиратися грані. Далі у мене включено вибір кола, але це не важливо. Ось я обрав декілька граней. Тепер, якщо ми натиснемо Є для екструдування, ось ми екструдуємо, то у нас створюються нові грані. І коли ми натиснемо Escape це буде відміна, але відміна попередньої операції. А Extrude це операція, яка складається з двох. Тобто вона створює нові грані, а друга операція вона переміщує їх. Тобто, коли ми будемо екструдувати грані, то і натиснемо Escape, то ми відмінимо тільки переміщення. І грані у нас залишаться на місці. Тепер, після того, як ми створили нові грані, ось вони тут знаходяться, накладені на наші попередні грані, ми можемо використати масштабування, тобто S. І давайте до середини трішки помасштабуємо. Все, ми видавили всередину. Ось це один із варіантів, який ми можемо використовувати, пройшовши перший урок по екструдуванню і першим масштабуванням. Тепер давайте це відмінимо і створимо, двічі відмінимо, тому що у нас були створені ще грані залишалися. І використаємо тепер нашу гарячу клавішу по інструменту Insert. Це буде клавіша I. Натиснемо на I і потягнемо до середини. Ось. Важно те, що нам потрібно зробити, те, що нам потрібно курсор перемістити якнайдальше від нашого центру, щоб нам було комфортніше приближати до середини. Далі. Цей інструмент також може бути, ось він знаходиться в лівому меню інструментів відразу після екструдування. Ось видавити грані. Ми можемо також його користуватися. З'являється у нас круг, і ми в круг тягнемо його до середини. Так, тут увімкнені всі галочки, давайте їх вимкнемо. І тепер, да, у нас в цьому інструменті будуть вимкнені всі галочки. Тобто так. І ще один метод, де ми можемо знайти його, це натиснути праву кнопку миші, і також у нас тут є вставити грані. Ось. Натискаємо сюди, і також можемо до середини тягнути. Ці відключимо поки що. Ось, у нас вийшло те ж саме. Так. Тепер можемо вийти звідси, виходимо з режиму редагування. Далі, у нас є примітка. Примітка розказує те, що якщо ми будемо змінювати масштаб в об'єктному режимі, тобто будемо збільшувати його по якійсь осі, і у нас після цього не зовсім коректно буде працювати інструмент. В тому числі і цей інструмент не буде коректно працювати. Давайте я вам наглядно покажу. Зайдемо в режим редагування і оберемо одну грань. Тепер використаємо клавішу І потягнемо до середини. Як ви бачите, у нас пропорційно вдавилося всередину точно такий же самий квадратик, як був ось первоначально, але він став трішки меншим. Давайте це відмінимо. І зайдемо в режим об'єктний. Режим об'єктний, натискаючи Tab. Тепер давайте змінимо в розмірі, натиснемо SX і потягнемо по X.
Натиснемо N тепер. І тепер ми побачимо, що по трансформації у нас масштаб по X збільшився вже 3,4 став, а всі інші одинички. Стандартно у нас було по одиничці все, а тепер у нас стало 3,4. Тепер давайте подивимося, як воно буде працювати в даному випадку. Натискаємо I і тягнемо до середини. Як бачите, у нас інструмент став уже трішки гірше працювати, не так коректно і зовсім погано. А тому давайте це приберемо. Давайте перейдемо на наступний наш кубик. І дивіться, перший варіант. Є два варіанти, як виправити цю ситуацію. Заходимо в режим редагування. Ось ми в режимі редагування. Натиснемо A, щоб вибрати всі наші точки, сторони, всі грані. І тепер натиснемо S і по X також збільшимо по X. Ось. Коли ми змасштабуємо в режимі редагування, то коли вийдемо в режим об'єктний, масштаб у нас не змінюється. Тобто під час збільшення масштабу або зменшення масштабу, це не буде впливати в режимі редагування, не буде впливати на ось цей масштаб. І в такому випадку Insert буде добре працювати, видалення граней всередину. Ось бачите, він тепер краще працює, ніж працював в цьому випадку. Якщо ви подивитеся наглядно, то вони дуже сильно відрізняються. Але перейдемо ще раз. Давайте це все відмінимо. Так, повернемось до нашого куба. Ось наш куб. І ще подивимося, як можна виправити ось цю ситуацію. Також ми можемо, дивіться, те ж саме в об'єктному режимі. Давайте збільшимо по X. Все те ж саме, що ми робили щойно з цим. І у нас також змінився масштаб тут. І тепер дивіться, нам потрібно вибрати цей об'єкт, ось він засвітився у нас, і перейти в вкладку Об'єкт в лівому верхньому меню. І тут у нас є застосувати. Також і застосувати масштаб. Все, коли ми застосували масштаб, у нас він збився до одинички. Тепер воно буде працювати більш коректно. Ну, взагалі буде працювати коректно. Дивіться, натискаємо I і тягнемо. Тепер у нас все працює коректно. Також це можна знайти за допомогою комбінації клавіш. Ось ми збили масштаб, у нас знову цей масштаб 3,2, і натиснемо гарячі клавіші Ctrl-A. І також застосувати. Бачите, висвітили це віконце і також масштаб. Все. І масштаб наш збився до одинички. В принципі, нам потрібно збивати масштаб, щоб у нас все коректно працювало. Як інструменти, так і матеріали, які ми будемо накладати, і будь-що, що тут може відбуватися з нашими об'єктами. Так, перейдемо до наступного. Наступним у нас буде межа. Давайте подивимося, що це буде у нас. І так, перше у нас межа це більше буде для відкритих країв. Тобто, ось у нас є грані, і ось у нас тут ця зона буде відкрита. Дивіться, як це буде виглядати. Оберемо наш об'єкт, заходимо в режим редагування. Тепер давайте оберемо цю грань. І зробимо видавлювання. Ось ми вдавлюємо. І дивіться, у нас також не зовсім коректно воно починає працювати, тому що у нас немає тут ще одної грані, від якої би відходили такі от відрізки. Але це не проблема. Ось, включаємо першу галочку, це межа у нас, і в нас все починає працювати коректно. Далі перейдемо до наступного. Те ж саме і тут. Ну, на листах це більш простіше. Це може бути. Я навіть не знаю, чи тут потрібно, може і не потрібно це використовувати, але давайте також це попрацюємо. Це у нас із межею вімкненою, а ось так у нас буде без межі. Тобто тут вже за тим, як нам потрібно, щоб у нас виглядав наш об'єкт. Потрібна нам ця зона чи не потрібна. Давайте перейдемо до наступного. Наступне у нас з вімкненим модифікатором симетрія. Давайте подивимося, що це означає. І так, приблизимося до нашого об'єкта, натискаючи точку на клавіатурі на нампаді, або в огляді і вибране у кадр. Далі, також можна на тильду
вибрано у огляді. Так, дивіться, що ми можемо. Оберемо ж тут так само декілька граней, і тепер використаємо той самий інструмент Insert. Тобто вдавити внутрь. Тепер давайте натиснемо і потягнемо. Дивіться, при межі у нас буде з цієї сторони, можливо, ще нормально буде, а ось тут у нас не зовсім буде коректно працювати. Ну, якщо для якоїсь моделі у нас будемо створювати модель, то межа, я думаю, нам не потрібна буде, тому що будуть створюватися нові грані. Тут, в принципі, все. Давайте перейдемо до рівня зміщення. Що це означає? Давайте спочатку, напевно, на кубику. Рівне зміщення це означає, давайте створимо ось видавлювання. Дивіться, ми як видавлюємо, наші грані, вони якось йдуть зірочкою. Мені здається, що це все йде тому, що ось ці відрізки, вони однакової довжини йдуть. Ось вони, мені здається, вони однакової довжини будуть. Також це все можна виправити за допомогою однієї галочки. Ось рівне зміщення. Якщо ми натиснемо, то у нас воно буде все буде гарно виглядати. Ось. Також тут у нас на цьому у нас, напевно, зараз. Ну, тут, в принципі, і не потрібно рівне зміщення. В принципі, да, воно вирівнює. Да, ну, в принципі, це потрібно, щоб вирівнювати наші криві, от як вони викривляються, щоб вирівняти їх і зробити точно таку ж саму форму, яка у нас була попередня, але зменшена. Далі переходимо на субвідносно. Що ж це означає? Перейдемо в режим редагування. І давайте те ж саме проекструдуємо. Точніше, видавимо всередину. Ось, видавлюємо і субвідносно. Відносно. Це означає, що у нас буде йти сув не відносно ось цих граней, які ми обрали, а відносно всього об'єкту. Я, чесно кажучи, не знаю, де це може користуватися, але такий варіант також є присутній тут, що можна зробити від всього об'єкта такий невеличкий сув. Або користатися лише тією зоною, яка нам потрібна. Тобто тут така швиденька була. Наступне ковзати вздовж ребер. Ковзати вздовж ребер, я думаю, наглядніше буде на ось такому об'єкті подивитися, в якого такі невеличкі горбики і ямки. Тепер зайдемо в те ж саме зробимо, потягнемо всередину. Ось. І тепер дивіться, якщо ми будемо використовувати просто вдавлювання, то у нас тут видно, такі йдуть як плавні, можливо, не плавні, такі горбики, гострички йдуть. Тобто не зовсім рівно воно виходить. І ось, щоб використовувати ковзати вздовж ребер, це буде означати, що воно буде не підніматися, а по ребрам буде переміщатися в тому напрямку, якому нам потрібно. Це, в принципі, все, що нам потрібно знати про ковзати вздовж ребер. Тобто воно буде більше правильніше працювати. Так, тут також все. Перейдемо до наступного. Наступне у нас йде товщина. Зайдемо в наш режим редагування для цього об'єкту. Давайте виберемо будь-які грані і натиснемо I. Тепер, якщо ми потягнемо, так, це ми поки що виключимо. Товщина. Товщина це буде, ми зможемо редагувати, наскільки ми будемо вдавлювати всередину. Тобто це буде в нас відстань, на яку ми будемо вдавлювати всередину. В принципі, переходимо до наступного. Наступна іде більш цікавіша.
Це у нас буде йти глибина, і ми можемо створювати цікаві такі композиції. Давайте візьмемо наш кубик. Ось, тут я вже створив, ми можемо, в принципі, і тут це все створити. Так, виберемо дві грані і нажмемо I. Нажимаємо I. Ось ми створили. Також включимо рівне зміщення, щоб у нас була гарна форма. І ось ця сама у нас вже створена. Так, тут я давайте відміню і перейду на цей блок. Тепер зробимо ще один insert, ще одне вдавлення. І тепер ми можемо користуватися глибиною, тобто збільшувати або зменшувати. І дивіться, якщо ми будемо збільшувати, то вона буде рости вгору. При зменшенні ми можемо її вдавлювати всередину при мінусовому значенні, і будуть виходити у нас ось такі ось цікаві вигляди. Також давайте перейдемо на ось цей об'єкт. І що в нас тут є? У нас ми можемо видавити. Давайте видавимо. Ось видавлюємо. І тепер використаємо цю функцію глибини. Також ми будемо тут підіймати. Ось у нас така іде горбик. І також можна і вниз іти. Наступне, що ми можемо зробити, це давайте зробимо розріз тут. І тут давайте зробимо розріз, натискаючи Ctrl-R. Так, два таких розріза. І тепер давайте натиснемо троєчку, щоб вибрати вибір граней. І ось, наприклад, ось ці дві грані. І також давайте видавимо. Ось, видавили. І те ж саме можемо використати нашу глибину. Ось, або назовні нехай вдавлюється. Також можна, щоб воно вдавлювалося і всередину. Ось, і можна і так зробити. В принципі, також цікава функція із цього інструменту. Але давайте подивимося, що в нас є далі. Наступне обрати зовнішню. Що ж це означає? Давайте оберемо наш лист. І на листу у нас вибір колом зараз ввімкнено. І давайте просто оберемо там будь-яку довільну форму. Ось, наприклад, давайте ось таку форму. І тепер, якщо ми увімкнемо Insert, вдавлення всередину, так, рівне зміщення увімкнено, і назовні. Назовні це означатиме, що ми оберемо не ось це, що всередині, а ось ці, які у нас створяться. Ось дивіться. Стоп, обрати зовнішнє. Ось обрати зовнішнє. Да. І тепер дивіться, у нас обралися зовнішні. Що ми можемо зробити? Тепер ми можемо, якщо ми ще раз, дивіться, ми можемо перше, щоб зробити цікаву форму, можемо проекструдувати ось вниз. Така буде цікава форма. Давайте ще таку зробимо. І тепер зробимо іще один. І тепер також проекструдуємо. Можна робити навіть і такі от форми більш цікавіші. В принципі, наступне, що ми можемо зробити, це давайте наглядно покажемо. Так, це у нас на сфері. Зайдемо в режим редагування. І давайте так, виберемо тут кілька граней. Ось так. І зробимо через лоптуз коло. Ось ми зробили коло. Якщо у вас воно буде трішки закруглене, може бути, що воно буде так трішки нахилене в якусь сторону, то це треба натиснути галочку. Ось тут. Що ми можемо зробити? Ми можемо також зробити тут вдавлення всередину. Ось, ми йдемо всередину, а також можемо назовні. Є такий інструмент, ми можемо вдавлювати всередину і назовні. Чим вони відрізняються? Якщо йдемо всередину, ось у нас обрані ось ці грані, і вони йдуть вдавлюються всередину. Тобто, якщо ми будемо збільшувати,
то ось воно у нас йде якби всередину. Якщо ми натиснемо назовні, то у нас буде йти в іншому напряму. Ось у нас, бачите, зовнішні будуть збільшуватися. Тобто, ось це все, чим вони відрізняються. Це нам в такому випадку нам краще робити якісь цікаві форми. В принципі, щось в такому плані. Так, це обрати зовнішнє було. А наступне у нас буде індивідуальні. Що ж це означає? Перейдемо до цього листа у нас. Натиснемо Tab для режиму редагування. У нас вже створена сітка, але щоб створити сітку, все, що нам потрібно, це ось натискаємо A, щоб обрати весь лист, і праву кнопку мишки і поділити. Коли натиснемо поділити, у нас буде таке віконце, і ми можемо вказати, на скільки частин нам потрібно поділити. Але я поки відміню, мені досить і ось цих граней. Тепер давайте оберемо якусь зону. Ну, наприклад, ось цю кількість граней, яка у нас була обрана тут. Як працює індивідуально? Давайте використаємо цю ж саму функцію Insert, тільки вимкнемо назовні. Також давайте увімкнемо вибрані індивідуально. Ось. І тепер у нас працюють якби індивідуальні грані. Тепер, якщо ми будемо коригувати окремо кожну. Також ми можемо їх видавлювати або вдавлювати. Все те саме можна робити із цими гранями, тобто видавлювати вниз. Також робити будь-які цікаві форми. Так, і що в нас ще є з інструментів? Це інтерполяція. Чесно кажучи, давайте здемо. Так. Сюди зайдемо. І дивіться, якщо ми оберемо будь-які там. Мені здається, що інтерполяція це більше йде до. Так, індивідуально. Ось інтерполяція. Зачем вона йде? Вона, мені здається, йде для того, щоб більш коректніше передавати, наприклад, ось у нас є ця грань. Ось такі у нас грані є. Ось ці грані всі передають свої властивості до цієї грані. Тобто це передача тих властивостей до цієї нової створеної грані. Як би це ще сказати правильно? Матеріали, які будуть додаватися, тобто фарба, будь-що, що може додатися до наші об'єкти, в прикладі фарба, вона буде така ж сама, як і на ось цих наших основних гранях. Тобто передається інформація граней. Це, напевно, краще буде для UV-редактора. Ось. Ну, в общем, вся інформація ось із цієї грані переходить для цієї маленької грані. Тобто, я думаю, це буде корисно в майбутніх для створення якихось асетів або персонажів, і для них треба буде створювати матеріали, щоб вони не псувалися, там, не розтягувалися або не стискалися і коректно працювали. В принципі, я думаю, це більше для цього. І на сьогодні закінчимо наш урок. Це, в принципі, все, що я хотів розказати про цю функцію для цього інструмента. Більше нічого цікавого такого. Ну, в принципі, це все, що є для цього інструмента. І давайте до наступного уроку.